Увага! Ведеться відеоспостереження. Сьогодні камери нагляду встановлені не лише у приватних закладах, а й просто в місцях підвищеної криміногенної обстановки. Всього по місту їх встановлено 44. Поки що лише 44, але вони вже допомагають правоохоронцям у їхній непростій роботі. Четверту частину злочинів розкривають саме завдяки відеозйомкам. У нас був випадок, коли у травні місяці стався розбійний напад на місцевого громадянина, у якого було відкрито заволоділи злочинці грошовими коштами. І саме за допомогою номерних камер, які зафіксували номери автомобіля, на якому пересувались ці особи, було розкрито цей злочин. Камери встановлені в рамках проєкту «Безпечне місто» за підтримки міської влади. Що відбувається у місті в режимі онлайн, спостерігають правоохоронці. Поки телевізійна камера у приміщенні, на моніторах зйомки з внутрішніх поліцейських камер. В інший час – з місць, де найчастіше трапляються правопорушення. Тобто в місцях, де ймовірне порушення громадського порядку або публічної безпеки, а також в місцях концентрації ДТП. Це, наприклад, перехрестя доріг, це такі небезпечні ділянки доріг, особливо перехрестя траси Київ-Ковель-Чоп і вулиці Сергія Кемського. Кадри, зроблені у нічному режимі, по якості не поступаються денним, діляться правоохоронці, навіть при повній відсутності освітлення. Серед встановлених камер є номерні, які фіксують державні номери автомобілів при будь-якій швидкості їх руху, а ще оглядові та панорамні. Оглядові, вони дають змогу роздивитись чітко обличчя людини або будь-які деталі одягу. Панорамні дуже корисні для встановлення, наприклад, причини і обставин ДТП. Вони мають панорамну зйомку. У планах встановлення ще одного виду пристрою для стеження. Мрія слідчих – інтелектуальна камера відеоспостереження. Такі камери – це взагалі така програма інтелектуальна, яка дає змогу прискорити пошуки особи. Наприклад, якщо по-простому говорити, працівник поліції може зазначати прикмети злочинця, наприклад, там світловолоса жінка в чорній куртці з червоною сумкою. І програма буде видавати всіх жінок з червоними сумками і світлим волоссям, які потрапляли, так би мовити, у поле зору цих інтелектуальних камер. Сьогодні камери відеоспостереження – незамінні помічники правоохоронців. Деякі міста інших країн заявили про практично повне перекриття своїх населених пунктів. Київ зайняв 49-те місце у світовому рейтингу «Інформація» за 2019 рік. Сьогодні камери є не лише у столиці, а й у селах, наприклад, в Ушомирі. І от нарешті цивілізація дійшла до Коростеня. Побажання правоохоронців – ще більше камер та своєчасне і якісне їх обслуговування органами місцевої влади.